Лісника оштрафували на 7 тисяч гривень за вирубку лісу на Львівщині. Минулого року в одному з районів Львівщини майстер району лісгоспу допустив у закріплених за ним кварталах самовільні рубки 27 дерев порід дуба, граба, липи та клену, вартість яких становить майже 200 тисяч гривень. Тоді ж ліснику було повідомлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, а обвинувальний акт скерували на розгляд у суд. У березні цього року служителі Феміди призначили зловмиснику штраф у розмірі 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 6 800 гривень, із позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих функцій на підприємствах та організаціях всіх форм власності у лісовій сфері протягом року.